Реорганізація медичних закладів Кам'янського прогнозовано викликала занепокоєність мешканців соцміста та БАМу. Посадовці запевняють, об'єднання лікарень збільшить перелік медичних послуг та покращить їхню якість. Оптимізація установ дозволить зекономити, потім ці кошти використають для ремонту будівлі. Крім того, в об'єднаному медзакладі запрацюють фізіотерапевтичний та масажний кабінети. І ми хочемо теж через пару тижнів, щоб спеціалісти іменно кабінету фізіотерапії работали уже на вот этом месте, в одной кажется, клинике по одному адресу. Мне кажется, что правильно, что люди, которые живут здесь и пользуются услугами этого кабинета, им будет тут и семейный врач, тут и физиокабинет. Керівництво медичного закладу запевняє, нікого з працівників не звільнятимуть, просто перемістять. Зараз вони вивчають структуру об'єднаної установи. Кажуть, подбають, аби було зручно і пацієнтам, і лікарям. А ще після реорганізації кам'янчани отримують доступ до обладнання та фахівців лікарні номер 3. За цю тиждень проделана дуже велика робота. Во-первых, приобретено оборудование на 620 тисяч, в тому числі гематологічний аналізатор. Запущен сегодня в работу биохимический анализатор, который не работал в течение полугода, отремонтирован. Приобретены расходные материалы. То есть все жители соцмиста могут теперь здесь сдавать анализы, а не ездить в 7-ю больницу. Наразі керівництво Центру первинної медико-санітарної допомоги шукає інвесторів для розміщення на базі 2-ї лікарні обладнання для проведення ультразвукового дослідження. Бо на сьогодні така послуга жителям соцміста взагалі не надавалася. Например, есть у нас амбулатория на Черемушках. Они будут при необходимости обращаться в 7-ю бывшую поликлинику, где сейчас тоже наш центр, рентген, гинеколог, УЗИ. И повторяю, это все будет бескоштовно, бесплатно. Сделать здесь в течение лета ремонт и перевести еще сюда лор, невропатолога, окулиста, хирурга, травматолога. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».